Як вам минула серія 14-та, а саме завершення її, де в кінці я підрозділом 163 людей, де блокував Явмарис, місто і роздіс майже 500 імперських воїнів. Я ще раз передивлявся той бій, знаєте що, я б там не виграв би. Я не знаю, як вдалося виграти ще й з такими мінімальними втратами, але потім я ще раз передивився, потім ще раз передивився і зрозумів, що саме формація квадрат була найефективнішою. Навіть при тому, що елітна кавалерія, катафракти були імперські в кількості 130, і вони не змогли рознести. І також вандійські снайпери і батанські фіани просто зробили неймовірні речі, просто виносили. Також вандійський рицар Пурапура і елітний катафракт, їх, звісно, небагато було, але вони відіграли теж важливу роль. Якби в підрозділі підходи був би ще стургійський елітний піхотинець, я думаю, втрат би було ще менше. А якби ще кінні стрільці, можна навіть імперські кінні стрільці, а якби хазуїцькі кінні стрільці, напевно, втрат би ще менше було. На 100% впевнений. Тому, дивіться, в цій останній серії, що я хочу зробити. Далі, напевно, я буду переводити це в формат стрімів, коли в мене буде час. Тому що це пісочниця, тут можна нескінченно грати. Скільки, до речі, вандійців вже захопили з допомогою мене. Ого! А це за скільки часу зараз? Час можна подивитися ось тут. 609 днів. Тобто це виходить за 609 днів, майже не 2 ігрових роки, я зміг настільки розвинутись і настільки допомогти вандійцям. Ну, можна було б підняти бунт, звісно, і перехопити владу, але цього робити поки що не хочу. Все, пішов я тоді все доналаштовувати. Спіймаю, напевно, якийсь підрозділ, щоб цікавенька була битва. І не буду, напевно, показувати вам усі битви, котрі я буду робити, тому що більшість із них, як ви вже зрозуміли, вони такі банальні. Тобто, або замало війську супротивника, або там ще щось відбувається. Тобто, така рутинна пішла. Зараз пішла рутина. Там щось треба налагодити, там треба щось відбити, там треба щось задефати, туди треба швиденько перелізти, там зламалась сама майстерня, треба її доналагодити, щоб вона нормально працювала, і в такому дусі. Тобто все далі буде йти одноманітно. Як на мене, то я думаю, краще зафіналити зараз, чим далі показувати одноманітність. Якщо захочу розважитись і ви будете саме в дусі, як і я, то можна запустити буде стрім і побити їх. Згода? Все, пішов, я зараз все зроблю. Повернусь. Та ви тільки подивіться. Та це дежавю. Під'їхав до міста Явмарис, а тут знову облога. І знову така ж сама кількість, диви. А скільки у них там піхотинців? 258, далекобійних 42. Тоді було більше далекобійних, я їх розніс. А зараз дивись, скільки піхоти і скільки кавалерії. Може в цей раз я не зможу виграти. Коротше, можна перевірити, то була тактика, чи все ж таки, коли я загинув, то так закерував комп'ютер і витягнув. Ось зараз можна на 100% це перевірити. Я, напевно, буду намагатися, щоб мене не знесли, не гинути. Десь осторонь буду стояти. Так, а ну, скажи мені, хто там? Новобранець, катафракт, піхотинець. Ага, тобто і не еліта, десь середні. Десь середні, але їх дуже багато. Зрозумів. Буду працювати по тій самій тактиці, що я в 14-й серії під кінець. Так, атакувати. Диви, перевага просто шалена. Ну, давай перевіримо. Була все ж таки то тактика, чи мені просто пощастило, або ще щось. Зараз дуже велетенська перевага в піхоті і дуже велетенська перевага саме в кавалерії. Тоді була дуже велетенська перевага саме в стрільцях. Там майже 200 стрільців було, і вони стояли, намагалися настрілювати, нічого в них не вийшло. Зараз вони можуть мене просто розчавити піхотою. Так, ну добре, давай, те ж саме. Хочу просто спробувати. Угу.
Щоб я розумів, якщо я зараз виграю, то при доповненні військ, яке я казав на початках, то це буде просто імба підрозділ. Реально. Так, стіна щитів, F8. Ось так десь розтягніться. Так, ось так піде. Тут ще диви дерева зліва, справа, тобто кавалерії буде важко розігнатися. Скоріше за все, напевно, вони стануть, як в той раз. Ну, подивимось. Так, вільний стрільці, сюди, ну все. Ну, здається, все. Спробую не загинути. Спробую не загинути. Давайте. Щоб зрозуміти на 100%. Сюди. Сюди. Спочатку стрілами буду стріляти, а потім... Перевага шалена. Там, перевага шалена, звісно. І вони вирішили скористатися своєю перевагою і йдуть вперед. Ну, я б так само зробив би. Я б зробив би так само. Що думаєте? В минулій серії то була тактика, чи все ж таки мені пощастило, і то так затягнув комп'ютер, коли мене вбили. Зараз все перевіримо. Ой, що я натиснув. Ага, вони цілеспрямовано йдуть вперед. Ну, чекаємо. Знаєте що, я напевно в цей раз зроблю, щоб кавалерія самостійно якби обирала свої дії. Тому що мені здається, вона так більш ефективніша. Буду по обставинам діяти. Та, вони просто вирішили йти. Так, щит. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Добре. Формування квадратів 5. Кавалерія діяти самостійно. F6. Від'їжджає. Зараз подивлюсь. Що з цього вийде? Де їхня кавалерія? Їхня кавалерія вже поїхала. Та ти що? Та ти що? Ось вона, їхня кавалерія їде. Ну, логічно. А давай зараз я зроблю наступним чином. Діяти самостійно стрільцям. Піхоту поки не чіпає. F6. Щоб все було під контролем. Тому що кожного юніта я не зможу. Якщо треба піти вперед, і в нього немає стріл, щоб він виходив вперед і йшов. Ага, кавалерія б'є стрільців моя, бачу. Його кавалерія зупинилася тут. Вона просто зупинилася. Так, я в бійку не лізу, я дивлюсь по обставинам. Треба буде, напевно, якось... Або глефу в наступний раз забрати, або ще щось. Так, їхати треба. Їдь! Стрільці вже б'ються самостійно! Та ти що? Ти стрімень отримав. Ага, тепер вони мої вже не оточені. Мої вже не оточені. Стрільці підійшли і почали просто відбивати. Оце вже справа, слухайте. Тепер ми беремо в оточення. Та ти що? Ось я бачу шелітник катафрактарій. Так, моя кавалерія розірвала їхніх стрільців, я вон бачу на мінімапі. Та ти що? Піхота ще ціла! Піхота ще ціла! Я кажу, там треба стурійських піхотинців і все, і це буде просто імба. Дістану лука, хоч трохи постріляю, допоможу. Все, вони дріпають. Це перемога! Так все ж таки це була тактика?
Я в шоці. Ой-ой-ой, по мені. Так. Піхотинці. Атакувати. І піхотинці F9. Без стіни щитів. Скільки втрат? 28. В цей раз я не загинув, в цей раз я керував. 28 втрат, збуй, 489. Так, а ну більше всього. Вандійські снайпери. Ну, вони в них, коли стріли боти там виходить, на їхні арбалети закінчились, вони пішли атакувати своїми дворучними мечами, і вони звільнили з оточення, виходить, піхотинців. І піхотинці тоді розвернулися і почали просто розбивати все, що бачили. Тобто вандійські снайпери дуже сильно відіграли. Я до чого? Виходить, навіть з тим, що у них дуже замало боутів, вони дворучною зброєю можуть нагасити. Я в шоці. Все ж таки то була тактика, а не комп'ютер відпрацював. Можна, можна, напевно, втрат ще менше зробити. 338 було дедих. Ну, в цей раз немає військ. Котрі пішли б до мене, це дуже погано. Так, я знаю, що через велетенський ліміт може хтось втекти. Так, здобич теж забираю. І швиденько зараз спробую до міста дотягти. Сподіваюсь, ніхто не втече, там кожен день. Давай, давай, давай. Ну, ну, дотягни. Все, дотягнув. Все одно втекли. А як так? Там написано, кожен день тікати будуть, а виходить, вони кожну годину тікають. Ну так не піде. Гра, ну так не піде. 14 тисяч. Все є. Там залишає. Ну що, які висновки робимо? А висновки робимо наступні. Що в 14 серії не комп'ютер затягнув, а саме початкова тактика. Тобто я початково вже їх... Як би налаштував, а комп'ютер вже добивав, виходить, останнє. З кавалерією я розумію, що краще всього їм давати, ну, щоб вони вільно, самостійно діяли. Тому що зараз вони пішли саме бити стрільців. І вибивали стрільців, і не давали, щоб стрільці заважали моїм стрільцям. Це було дуже ефективно. Також дуже файно спрацювало, що я наказав, щоб самостійно діяли мої стрільці, тобто... Коли закінчувались боти в арбалетчиків, вони не просто стояли, вони йшли і одразу допомагали піхоті дворучними своїми мечами. І це дуже файно теж відіграло. А бачили, як вони ще кінноту знесли. Я цю тактику запам'ятаю. Все, стургійці, треба стургійці. Стургійську піхоту, якщо сюди ще трохи додати, це буде просто дупа. Добре, зараз я над цим попрацюю, подумаю, як краще все це зробити. Я, до речі, зараз трохи з фінансами працював, бачите, 3056 зараз прибутку і... Ну і загалом, бачите, прибуток, зміст такий дуже файний йде, з ортизі 712 зовсім пішов. Фортеця Фрактора навіть в прибуток пішла. І Грантор, Горонтор теж прибуток фортеці пішов. Я зараз над фортецею Хертогея працюю. І Пендрейк, подивлюсь. Може, якщо не виведу, то нічого страшного. І дивіться ранг клану, як піднявся. Все, якщо якась ще така бійка буде, є в мене ще одна ідея. Замість квадрата спробувати коло. Щось вийде з цього. Ну, просто спробувати. Може, коло ефективніше формування з піхотинців, коли дуже багатько ворогів. Може.
все, зустрінемось ще. Я трохи прокачався, зібрав стургійські війська, ну зовсім трохи, зараз я вам покажу, де вони там. Стургійський герой штурмовик 3, ну давай, а, ще можна прокачати, давай ще прокачаю. Ну тепер 9, я хочу, щоб там 30 було, потихеньку зберу 30, тобто тепер у мене піхоти трохи більше. За стрільців кінних я поки що не над цим працюю, тому що кавалерію ще цілком не збирав, буду збирати. І бачите, зараз розмір загону 245. Вплинуло те, що я підняв рівень клану на 5, і вплинуло те, що в них в політиці є закон, котрий надає додатково плюс 40 до загону, якщо рівень клану 5+. Ну і в цілому ось такий у мене загін є. Знайшов суперників собі. Ну, майже еліта, я передивився. Тепер треба випробувати саме на практиці знову той квадрат. Коло випробував, фігня, коротше, коло. А ось квадрат мені сподобалось нормально, все добре, працює. Так, і мені казали, що friendly fire десь можна налаштувати. Тут чи що? Чи де? В бою friendly fire. Я щось не бачу, якщо чесно. Може то мод? Виклик. Вимкнути смерть. Не знаю, про що мало річ. Зайду тоді в бій, подивлюсь, може там щось можна перемкнути. Просто мене зацікавило, каже, що можна включити friendly fire, тобто по своїм стріляти. А як по своїм стріляти? В яких налаштуваннях? Я все передивився, всі налаштування, ніяк не бачу цей friendly fire. Так, співвідношення сил у нас однакове. Зрозуміло. Так, будемо боротись до останньої краплі крові. Угу. Атакувати і поїхали. Ну, зараз подивлюсь. Вони сильніші, вони мене виносять. У них навіть більше кавалерія. Вони можуть навіть кавалерію мене розмазати. Але якщо зараз ця практика спрацює з квадратом, то все буде добре. Так, під стіну щитів. Десь таким чином розтягніться. Є. Так, вільний стрій сюди. Коники. Ні, коники. Вільний стрій. Будете самостійно в мене працювати. Ні, спочатку атакувати, а потім, напевно, самостійно працювати. Будуть вони в мене. Все, готово. Скільки в них там коней? 80. Ну, коників в них більше. Набагато більше. Я, бачите, вздягнувся. Я витрачу всі гроші. У мене зараз грошей немає 100 тисяч. Там 400 тисяч на ободунки пішов. Чи 500 тисяч на ободунки пішов. Багато пішов на ободунки. Infantry! Давайте, десь тут і досить. А ну, потрольте їх, кавалерія. Кавалерія, потрольте, а потім поверніться. Так, повернулись назад. Назад повернулось. Все. Назад повернулось. Прибили, молодці. Ну, майже прибили. Чекаємо. Щось вони якось не дуже охоче хочуть йти. О, то вельможа, чи що? Воно. Так, квадрат. Кавалерія. Атакувати. Атакувати. Все. Накази повіддавав. Залетів, о, файно. Ой, диви, кавалерія їхня розвертається спиною і мої навалюють. Я, напевно, зараз злізу. А ну не підходь до стрільців.
Так, кавалерія в них, я бачу, топова. Топова кавалерія. В спину бити, в спину. Так, мінус один. Мінус два. А ну відійшли. Файно виходить, слухайте, з туркійське навалюють. Треба буде подивитись по статистиці, скільки. Диви, навіть прийшли ми з дворучними мечами битися. Стрільці, напевно, вичерпалися вже болти. Та ти що, просто розірвав в друзки! Що ти хочеш? На. О, і в цих вичерпалися стріли. Та ти що? Атакуємо. Атакувати. Піхота 52 залишилась, диви. Цілісінький підрозділ весь. Я в шоці. У мене немає слів. Зараз вони доб'ють. Я там теж, може, 5 мечем набив, де більше. Ні, 11 я зміг набити. А ну давай дивитись по статистиці. Втрати 22, дуже погано. Кого втратив? Вандійський рицар Парапова, це кавалерія. Вандійський сержант, це піхота. Вандійський снайпер, це стрільці. Імперський легіонер 5, стургійський воїн, ветеран, непрокаянчений. І диви, штурмовики. Підвищення 5, сімок завалили. Найбільше батанський фіан чемпіон, диви, налопашили, 101. Вандійський рицар прапора, тобто виходить і вандійський снайпер. Стрільці найбільше відіграють роль. Елітний катафракт. Тобто ті стримують, а ті настрілюють. Ну, як я і казав. З мінімальними втратами просто рознести. Так. Короче, треба дозбирати цей підрозділ. Тактика діє. Сюди, я сказав. Сюди. Я забув під час бою подивитися ще налаштування. Чи може це десь в якихось налаштуваннях тут налаштовується, здобич сюди забрати? Напишете мені в коментах, що тут десь. І в ігровому процесі я щось нічого не побачив. Керування на погляд. Де? Тут теж нічого нема. Виходить тільки тут? Я не знаю. Коротше, я не знаю. Скоріше за все, напевно, то якийсь мод по Friendly Fire, щоб свої по своїм могли стріляти. Напевно. А може я і невірно зрозумів в коменті. На стрімі розкажуть тоді мені, що робити. Так, що я зараз роблю? Я, напевно, зараз дозбираю підрозділ з тургійцю. Мені вже подобається те, що я зараз побачив. Це виходить, я розірвав підрозділ, не слабкий підрозділ, з найсильнішою піхотою. Нехай вона навіть не прокачана була, там стургійські штурмовики, деякі стургійські були герої-штурмовики, але вони все ж таки були. Файно, так, це мені кудись, сюди. Я подумав про те, якщо я повністю зберу підрозділ такий, який я хочу, напевно, можна буде просто виносити 5 разів сильніші війська.
Ну, це треба буде тестувати. Це буде, треба буде тестувати. Добре, пішов я надалі збирати. Як на мене, фінальна серія просто імбово виходить. Так, назбирати війська. Ну, поки я зараз, напевно, тут попрокачуюся маленькими битвами, а потім поїду до хузаїтів. Я не пам'ятаю, яке поселення. Десь здається, чи тут. Десь поселення було, чи це поселення. Там, де я в якомусь проходженні збирав хузаїцьких стрільців. І їх хочу в підрозділ. І все, і, напевно, буде просто імбово. Валити можна буде будь-кого. Все, пішов працювати. Не дають мені адекватно сформувати підрозділ. Зараз нападають одразу і стургійці, і... Яка імперія? Яка це імперія? Західна імперія. Ще й батанійці. У мене два каравани спіймали, вони не працюють, зараз трохи пішов. Мінус, коротше. Це, напевно, етап гри, котрий мені найбільш всього не подобається. Коли починається, це незрозуміло, одразу напади. Ще посирайці б напали, і б зовсім було. Але буває і таке, що одразу чотири держави нападають. Давайте на фіналочку відіб'ємо фортецю свою, пендрейк, та і все. Все, що я міг зібрати, коротше, ось. І до хузаїцьких стрільців я просто не доїхав. Я почав їхати, і розпочалася бійка. Так, добре. 195 на 500. Зараз я подивлюсь. А що таке? Чому я не їду? А, о. Так, атака. Ау, а я не сам? Серйозно? Тобто ті хлопці вийшли з фортеці, щоб атакувати? Я думаю, буду 195 атакувати, 553. Ну добре. Нехай вже буде так. Нехай вже буде так. Ой, вночі. Скільки у мене там піхоти? 200. Давай, напевно, зроблю я наступне. Наступне я хочу зробити. Кавалерія нехай буде тут. F2, F3. Піхота. Піхотинці. Станьте ось так. Ось таким чином. А стрільці? Ось таким. Так. Десь таким чином. Та ні. Мені треба, щоб... Ось так десь стали. Тобто вони підійдуть сюди, а можна навіть ще трохи краще зробити. Я ж не думаю, що... Я їх буду відганяти, напевно, кавалерію. Стіна щитів, лінія. Давай, напевно, лінія і ось так. Не знаю, що з цього вийде. Просто хочу спробувати. Тобто вони підуть сюди, я буду настрілювати в спину. А кавалерія буде... Ой, тут. Кавалерія буде ось тут як прикриття. Поки що. Ну, потім вона, звісно, зрусить з місця, але поки що так. Давай, спробуємо. Не знаю, що з цього вийде. Вечеріє, якраз вогняні стріли будуть. Повинно файно виглядати. Не дуже далеко. Здається, не дуже далеко. Зараз піду перевірю, як вони стоять. Так, все стоять як треба. А? І там все добре. Все відмінно. О, поїхали вогняні стріли. Та, вночі, звісно. Або коли вечеріє, це виглядає просто файно. Так, і що він хоче зробити? Піхота, бачу, рухається. Але вона все одно чомусь рухається тут. Так, а ну давай я своїх сюди трохи підведу. Ось таким чином. Ага, все, вони відреагували на них. Мені найголовніше, щоб вони відреагували на них. Далі мені треба буде, щоб вони просто відкрили спини.
Ну що, давайте. Спрацює, не спрацює. А, вони піхотинцям відкрили спини. Атакувати. Капець. А що, така теж була? І що тепер? Кавалерія, атакувати. Ну це реально м'ясо. Диви, вони намагаються дійти до стрільців. І вони зараз обертаються постійно. Тому що попереду стрільці, позаду піхота. І що робити? І йти треба вперед. Вони навалюють. Стрільці, атакуйте. Та ти що? Вони просто в пастці. І що вони цим хотіли зробити, мені цікаво. Але еліта, я бачу, еліта. Так, треба, напевно, трохи злізти побитися. Це мої. Та ну що, ми їх розмазали так швидко. Сподіваюсь, загинуло не дуже багато. Стрільці, як приманка спрацювала. Треба буде запам'ятати цей хіп. Стрільцям прийшло ще атакувати, ну то вже занадто близько підійшло. Ну і все. Вперед зараз подивлюсь, наскільки втрат вся ця схема затягла. Тобто, якщо ти ставиш стрільців відкритими, а десь на 180 градусів ставиш бійців, то вони ігнорують бійців і йдуть на стрільців, і піхота може зайти в спину, і вони починають незрозумілі якісь речі робити. Файно, файно. Ну тут якби однакові сили були. Вогняні стріли, це імба, звісно. А де? Я не розумію. Куди ми йдемо? Я вон бачу на міні-мапі червоні сітки. То стрільці чи хто? Так, то стрільці. Тобто ми йдемо до стрільців. Ну якщо зараз дуже багатько буде поранених, то відмінно. Нехай краще будуть поранені, чим загинули. Кавалерія, ну давайте нас дожініть вже, щоб я подивився. Як в цілому. Спрацювала така схема чи ні? Тобто виходить, в залежності від того, скільки у суперника військ і які війська. Бачиш, ось тут дуже багатько піхоти. Тобто якщо б я поставив би квадрат, ну я розумів, якщо б я поставив квадрат, це все б до одного місця було. Так, а ну давай дивитися. 235. Ну, багатько загинуло. В нього 195, 334 поранені. Гарнізон Пендрейк. Ветеран. Хто ще? Списники. З мого підрозділу 16 тільки загинуло. Тобто, виходить, найбільше загинуло саме рекрутів з фортеці Пендрейк, котрі не прокачані. Ну, зрозуміло. Якби там були прокачані, це б набагато було б легше. Так. Полонянк! Бранець! Бранець! Давай сюди. Кувсілякого. Є. Все. Стім залишилось? Серйозно? А як це він зміг? Ах ти ж... Недобитки.
не зміг всіх добити. Це ж зараз піде збереще військо. Стургійці 62. Імперці. Батанія. Ну, витягнуть, витягнуть, але втратять деякі фортеці і міста. Ну, це буде постійно. Туди-сюди, на одному місці стояти. Далі тут вже розвитку якби не буде. Це задля себе тільки пограти, там побитися. Може забити і піти все ж таки хузаїцьких стрільців забрати. Давайте підсумуємо, що вийшло. Я прокачався до 26-го рівня. До 26-го рівня. В мене балів фокуса 4. Безкоштовних балів атрибутів 10. Тобто тут можна викачатись капець як персонажа. Капець як можна персонажа викачати. Я що думаю? Я ось тут дивлюсь, 225 керування. 4 виходить безкоштовних балів атрибута. І все одно далі рухається. А скільки на 4 воно зможе дійти? Десь, напевно, ось тут межа буде. Просто якщо 5 і буде вистачати на 250, то можна було по 5 всюди зробити, і всі б навички можна було покачувати по 250, а то і вище можна було б так зробити. Скільки в цілому пройшло днів? Так. 670. 2 роки. Тобто це 2 ігрових роки можна повноцінно рахувати. Я тут вважаю за 2 роки. Нормальний розвиток, файно побилися. Давайте краще будемо битися далі вже на стрімах. Так буде і розважливіше, і ви зможете подивитися, і онлайн, якби це набагато цікавіше. А в записі, в проходженнях, я думаю, на цьому можна зафіналити. Файно вийшло. Мені сподобалось, я відтягнувся. Якщо ви теж, пишіть це в коментарях, і зустрінемось в нових відео або на стрімі. До побачення.